покайтеся, бо Царство Небесне близько. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преподобні всечесні отці, дорогі в Христі, брати і сестри, Христос народився. Сьогоднішня неділя, яку ми називаємо неділею по просвіченні, ми з вами чуємо Боже Слово, бачимо Христа, який розпочинає свою превселюдну діяльність, виходить на проповідь. Ми добре знаємо з святих Євангелій, що до 30-го року свого життя наш Спаситель вів укрите, покірне життя. А після свого хрещення в ріці Йордані, після цього богоявління, коли сам Бог Отець через силу і діяння Духа Святого показав людству свого Сина, який прийшов до людини у людському тілі, ми чуємо, що Дух Святий повів Христа у пустелю, де він був спокушуваний дияволом і переміг його. А ось сьогодні бачимо, як Христос на півночі юдейської землі, в Галилеї, розпочинає свою проповідь. Цікаво, що Матей в одній фразі нам переказує зміст проповіді Христа. Що Христос проповідував? Які слова він уживав? Який зміст хотів донести до тих, хто вперше його побачили і мали нагоду його особисто почути? Ці слова, ця фраза виглядає дуже короткою, але надзвичайно глибокою. Ця фраза є наступною. Покайтеся, бо Царство Небесне є близько. Мабуть, ми, кожен з нас, багато раз чули ці слова. Давайте разом заглибимося у їхній зміст. Розкриємо для себе зміст проповіді самого Христа. Ця фраза має начебто дві частини. Одна з них розкриває нову об'єктивну дійсність, яка розкривається перед обличчям, перед очима усіх тих, до кого Христос приходить. А інша частина говорить про особисте звернення, про якусь дуже особисту дійсність, до якої кличе кожну людину наш Господь і Спаситель. Що означає, що Царство Небесне є близько? Ці слова вказують найперше на те, що Бог наблизився до людини. Бог є близько. У своєму Сині Бог Отець наблизився до людини силою і діянням Святого Духа. Оце наближення Бога до людини у сьогоднішньому Євангелію ми чуємо в образі світла. Народ, який сидів у темряві, побачив світло. Над тими, хто сиділи у тіні смертній, засяяло світло. Та як промінь зближається до кожного, на кого він скерований, так само Господь Бог сам робить перший крок назустріч людині. Висловлюючи оце світіння Божого світла, це приближення Царства Небесного, святі отці говорили про те, що Слово, яке скеровує Отець Небесний до людини, є ніхто інший, як сам Господь Бог наш Ісус Христос. Він є тим Словом Отця,
яке промовляє особисто до людини. Святий Августин, щоб пояснити, як Отець Небесний висловлює себе в стосунку до людини, говорить так. Часом ми з вами міркуємо у своєму серці, у своєму розумі про багато речей. Але якщо ми це не висловимо в стосунку до іншої людини, ніхто не буде знати, про що ми думаємо. Так само і людина ніколи би не збагнула, ким є Господь Бог, якби Бог Отець не висловив своє слово, скеровуючи як те світло до людини, яка на нього чекає, яка подібна до того, хто сидить у темряві і очікує на промінь світла. Син Божий приходить і починає говорити, проповідувати це Боже Слово, яке несе у собі людською мовою. Але разом з тим відкривається перед людиною якась нова дійсність. Дійсність, яка до цього часу була їй недосяжна. Бог відкриває своє царство, своє життя, свою вічність перед кожною людиною, яка приходить на цей світ. Але що потрібно для того, щоб увійти у те царство? Що потрібно для того, щоб те слово, яке Отець у своєму Сині скеровує до мене і до вас сьогодні, щоб його не пропустити повз нашу увагу, повз наше вухо? І тут потрібно те, з чого починається ця фраза – покаятися. Що означає покаятися? Зазвичай, коли ми чуємо те слово, ми думаємо про обрахунок нашого з вами сумління. Ми думаємо дуже часто про те, що ми злого зробили в нашому особистому житті, за що ми повинні жалкувати, жаліти. Це і правда, але не цілком. У світлі проповіді Христової доброї новини Євангелія покаятися означає увійти в царство. Покаятися означає наблизитись до Бога. Не йдеться лише про якесь моралізаторство. Не йдеться про докори, які Бог скеровує до грішної людини. Ні. Покаятися означає відповісти на запрошення, наблизитись до Бога. Так як побачити світло може той, хто відкриє своє око і скерує своє обличчя на той промінь світла, так само і тут, увійти в небесне царство, яке до нас наблизилося, може той, хто відповість на це запрошення. Тому каже Христос, прийдіть до мене всі, втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і знайдете спокій для душ ваших. Кожного разу, коли людина зближається до Бога, вона чинить крок у покаянні. Спочатку ми думаємо, що ми все знаємо, ми святі непорочні. Але коли Боже світло просвітлює нас, коли ми повертаємося своїм обличчям до Господа Бога, начебто вертаємо додому нашого Небесного Отця, часом ми бачимо, якою ще довгою і далекою є та дорога. Покаятися означає кожного дня рухатися до того, хто нас кличе. Зростати у повноті зрілості Христа, як це сьогодні нам проголошує святий апостол Павло. Покаятися, бо Царство Небесне близько. Те запрошення є відкрите до всіх. Папа Франциск так любить підкреслювати, що церква
як простір Небесного Царства на землі є для всіх. Для всіх без винятку. Але для того, щоб зануритися в ту нову дійсність, потрібно бути небайдужим і зробити цей крок як відповідь на запрошення. Та нова дійсність присутності і близькості Царства Небесного біля людини накладає на кожного з нас особливу відповідальність. Каже Христос про фарисеїв, які його відкинули. Якщо б я до них не прийшов, гріха б не мали. Якщо б я не прийшов і не говорив до них, гріха б не мали. А так їхній гріх зостається. Отож, на цю проповідь Христа, на цю близькість Царства Небесного між нами, кожен з нас повинен дати свою особисту відповідь. Ніхто не може самоусунутись від цієї об'єктивної дійсності, яка відкривається перед нашими очима. Наш Бог до нас говорить кожного дня. Він не є Богом, який лишився в мовчанці, у тому мовчазному далекому таїнству. Ні. Бог Отець промовив до нас у своєму Сині і наближається до нас силою і діянням Святого Духа. Сьогоднішня неділя, неділя після Богоявління, у нашій церкві особливо є посвячена Божому Слову. Сьогоднішня неділя є неділею Божого Слова. Ранні християни могли увійти в контакт з Божим Словом лише коли воно читалося, проголошувалося у храмі. Бо мати в особистому посіданні копію Святого Письма – це було нечуваною розкішю. Цю розкіш могли мати лише імператори, царі або святі монахи у своїх монастирях. Але сьогодні доступ до Святого Письма має кожний. Кожен із нас повинен взяти собі за правило кожного дня читати Святе Письмо. Бо, як каже святий Іронім, хто не знає Святого Письма, не знає Ісуса Христа. Як часто ми не знаємо того, в кого віримо. Заохочую кожного з вас мати особисту копію Святого Письма, не тільки мати, а її відкривати, і кожного дня її читати. Сучасна технологія навіть дозволяє вам у ваших смартфонах мати Святе Письмо. Не гайте часу, як маєте хвилинку вільного часу, а потребуєте Божого світла, щоб зрозуміти, як вам діяти. Особливо сьогодні, в часі війни, щоб отримати Боже натхнення і бути причасником тої Божої сили, щоб вистояти у боротьбі із темрявою, читайте Святе Письмо. Розкривайте його. Дозвольте Богові до вас промовляти. Сьогодні Господь Бог говорить до нас через свою церкву, через обставини, але привілейованим моментом спілкування Бога з людиною є тоді, коли людина відкриває священне писання. В цю неділю, неділю після Богоявління, неділю Божого Слова, відгукнімося на те запрошення. Відкриємо Святе Письмо, увійдімо в той подих Царства Небесного, в те світло, яке сьогодні хоче засяяти над кожним з нас. Часом так стається, навіть сьогодні зранку лунає сирена повітряної тривоги і все зупиняється. Що нам тоді робити? В той момент відкрийте Святе Письмо, прочитайте якусь нову сторінку. І ви відчуєте, як Божа сила, Боже світло засяє над нами, які, здавалося би, сидимо у темряві.
темряві бомбосховища, чи у темряві нашого страху, дозвольте Богові наблизитися до вашого особистого життя. І тоді ви почуєте, що це до вас, каже сьогодні Христос. Народ, який сидів у темряві, побачив світло велике. Над тими, хто сиділи у тіні темряві, засяяло велике світло. Амінь. Христос народився.